Мене звати Фелікс Паламарчук. Я з міста Луцька. Я тут народився і живу поки що. І нікуди не збираюсь виїжджати, не кидати своє місто, свою країну. Для мене війна почалась якось, я просто спав і розбудили мене рідні, що вони говорили що чути якісь вибухи. Я злякався чомусь, зразу вже включив телевізор, щоб зрозуміти, що робиться. І зразу вже зрозумів, що почалась війна. Я в це не вірив до останнього, але, на жаль, це сталося, а тепер я просто хочу, щоб воно закінчилось поскоріше. І цього не було. В школу поки що не можна піти, бо вона зараз закрита. І якось такий настрій сумний став, страшно, що за других людей, за другі міста. Переживаю і дуже шкода. Другі якісь гарні будинки, які попала якась бомба, і вона просто розрушилась. І людей, які залишились без хати. Все буде добре, всіх хай буде житло, все відновиться. Мої друзі виїхали за кордон. Їх батьки просто сказали їм виїхати разом. От. Один друг в Польщі, другий в Данії. Вони виїхали, але я залишився в Україні, переживаю за всіх наших українців. Дай Бог їм всім здоров'я, щоб вони залишилися за домівками, щоб все було добре, щоб більш міста ніякі не трогали. Я не хочу покидати свій дім, своїх рідних. Я хочу, щоб вони були зі мною разом, я за них теж переживаю, напевно, як і вони за мене. Просто я вірю в перемогу. І це буде зовсім скоро, тому що всі країни за нас, всі знають, що Росія дуже сильно бреше. І всі знають, що правда за нами. Коли вже війна закінчиться, надіюсь, це буде дуже-дуже скоро. Я хочу зразу же всіх своїх родичів обняти і сказати, що ми вижили. І що все буде добре, і щоб такого більш ніколи не було, і щоб ми жили дружно, мирно, і нам ніхто не мішав, і все було добре. Ще я хочу побажати, щоб наші воїни, захисники і ті, хто добровільці, які стоять на блокпостах, і просто воїни, захисники, щоб вони трималися, не здавалися, і щоб не тримали, все було в них добре, все було під їхнім контролем, і щоб до нас ніхто з другої країни не прийшов до нас на країну. Україна тільки одна, і вона буде ціла, як і раніше. Все буде Україна. Воїни, тримайтесь!